Бог світла Геліос знову не милостивий до росіян, а радше до тих, хто мешкає у столиці Велика і Могучий. Вночі у Москві епічно горіла електропідстанція. Що ж там трапилося? Дивимось тут і зараз. Ви на каналі «Сейчас». Отже, у ніч на 24 листопада москвичі задихалися від наслідків великої пожежі. Спалахнула електропідстанція Чагіно у столичному районі Любліно. Він розташований у південно-східному адміністративному окрузі Москви, і це приблизно за 30 кілометрів від МКАДу. Кіпцява, сморід та клуби їдкого чаду – все це буквально просочило все повітря у радіусі пожежі. Почало палахкотіти близько 4:30 ранку. Повідомляється, що площа поширення вогню становила близько 200 квадратних метрів. Гасіння полум'я ускладнила 20-метрова висота будівлі. Трохи пізніше з'явилося повідомлення, мовляв, аби загасити пожежу, рятувальники вирішили відключити мережу в трансформаторі. Проте, як пояснюють тамтешні фахівці, об'єкт цей транзитний і на інфраструктуру всієї Москви не повинно було вплинути всі ці дії. Стихія також перекинулася на резервуар із пальним ємністю 120 тонн, однак цього разу обійшлося без детонування. Пожежу вдалося локалізувати, а згодом і загасити. На місці події працювали 70 вогнеборців та 20 одиниць техніки. Про це повідомили у головному управлінні МНС у Москві. А причиною ж цього от форс-мажору назвали коротке замикання. Однак, не ймуть цьому віри самі громадяни Федерації. У локальних спільнотах, в коментарях люди із сарказмом пишуть таке. Ну, ми всі, звичайно, віримо, що це було замикання. Так, коротке замикання. Або черговий пенсіонер з пляшкою запальної суміші, якого розвели шахраї. Вдруге за 2 дні. Ага, ага. Нагадаю, вчора так само горіло у трансформаторі у підмосковному селі Молоково Ленінського міського округу. Околиці головного мегаполісу Федерації охопив тоді морок, а перед таким от блекаутом люди чули вибух. І потім спостерігали яскраву заграву у небі. Давайте побачимо, що ж там блимало. Пітьма накрила ще низку сусідніх населених пунктів. Загалом згасли понад десяток точок на карті. Вон, давай, вон, що-то горить. Що це хуйня? Що происходит? Не знаю. Як пишуть місцеві медіа, це з невідомих причин спалахнула місцева підстанція. А ще раніше, 18 листопада, повідомлялося, що в Підмосков'ї вночі підірвали ешелони з пальним. За інформацією одного з телеграм-каналів, диверсія сталася всього за 30 кілометрів від резиденції самого президента Росії Владіміра Путіна. Як же це було? Дивимось далі. Але перед цим закликаю вас підписатися, написати коментар під відео і залишити свій лайк. А нині ж дивимось! Всі бігають, суєтяться. Низка серйозних пожеж охопила Росію. В окупантів палає інфраструктура та цистерни з пальним. Брянщина не спить. Невже це чергова атака невідомих безпілотників? Хто стоїть за інцидентами в регіонах Необ'ятний, розповім в цьому випуску ви на каналі «Сейчас». У Російській Федерації знову горить та димиться. Уранці 18 листопада спалахнула потужна пожежа під Єкатеринбургом. На Пермському тракті зайнявся готель «Дружиніно». Вогнем охоплено всю покрівлю будівлі, а загалом площа, на яку накинулася стихія, сягнула понад 1000 квадратних метрів. Про це пише ряд локальних телеграм-каналів. По кадрах видно, що вогонь перекинувся на другий поверх готелю, постраждалих попередньо немає, люди змогли евакуюватися ще до прибуття надзвичайників. На місці працює 25 пожежних та 8 спецмашин, звітують у регіональному МНС. А поки вони намагалися приборкати вогонь, другий поверх готелю, як стверджують очевидці, повністю вигорів. Побачимо це і ми. Не вірю. Що твориться? Кафешка в Дружині згоріла.
Ну і зрештою черга жаркого вогника дійшла до Москви. На підступах до столиці Російської Федерації невідомі підірвали ешелон із пальним. Унаслідок диверсії знищено щонайменше одну цистерну із горючим. В Одінцовському міському окрузі запроваджено план перехоплення. Рух по шосе, на якому безпосередньо і відбувся інцидент, перекрито в обидві сторони. Цікаво, що подія сталася всього за 30 кілометрів від резиденції президента РФ Владіміра Путіна в Одінцово. Запальна пригода могла відбутися нещодавно в черговому військкоматі Росії. У Новосибірську спробували підпалити комісаріат на проспекті Дзержинського. Як повідомляють місцеві пабліки, вогонь охопив пластикові двері біля головного входу в установу. Займання ліквідували до прибуття пожежників. У спробі підпалу звинувачують затриману 74-річну пенсіонерку. Про це пишуть російські медіа. Кажуть, жінка розповіла, що стала жертвою шахраїв. Нібито вона нещодавно переписала їм свою квартиру, а коли почала скаржитись, їй підказали, що люди, які її обдурили, перебувають у будівлі військкомату. Ось вона і пішла їм мститися. Нині жінці загрожує кримінальна стаття. Не уявляєте? Та на цьому не все. Все збіта російським ПВО. Хто б сумнівався в таких їхніх заявах? Прокремлівське агентство ТАСС повідомляє, що у ніч на суботу у Брянській області збили безпілотника. В свою чергу губернатор регіону Олександр Багамас у своєму телеграмі додав, що сили ППО нібито збили дрон над Унецьким районом області. Передбачувано у Росії звинувати левітацію Україну, проте докази збиття, як зазвичай, не показали. Тепер уявіть, якби всі росіяни писали на стінах позначки, скільки разів їх атакували невідомі літальні апарати. Як гадаєте, скільки таких стін багатоповерхівок буде списано до кінця повномасштабної війни? Свої варіанти пишіть в коментарях, а якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку. Я ж зазначу, що сильніше за власне життя росіяни бояться хіба що перебуваючи на захоплених територіях України. Про неочікувані хлопки в поки що окупованих містах на Донбасі дивіться у наступному матеріалі.